Топ-начинка за невеликі гроші. Не дивно, що ця мишка стала дуже популярною, як тільки з'явилася. Бо 1800 гривень за бездротову мишку з крутим сенсором та кнопками виглядає дуже привабливо. Ну а я користувався цією мишкою десь місяць і готовий розказати, що вас чекає після покупки. Сьогодні дивимось на Hathor Quasar Wireless. Перед цим хочу подякувати всім, хто підтримує канал через Patreon або YouTube спонсорство. Це дуже допомагає, і якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то всі посилання будуть в описі. Але нагадую, що найважливіше зараз – донатити захисникам України. А мені вистачить лайка, комента і підписки на канал. Для того, щоб ви розуміли всі нюанси, є бездротовий і дротовий квазар, тобто квазар Wireless і квазар Essential. І ось ці кольорові квазари – вони дротові, кабель в них знімається, але вони працюють тільки через кабель. І бездротова версія існує поки що тільки в чорному кольорі. Я не знаю там як далі буде, але поки що Wireless тільки в чорному кольорі. Спільного в них тільки форма, бо ця мишка зовсім інша. Вона нагадує квазар Wireless формою, але начинка в неї інша і ціна набагато нижче. Але сьогодні ми будемо говорити саме про флагманську модель, тобто про квазар Wireless. Отже, що ж такого незвичайного в цій мишці, що всі про неї говорять? У Hathor, наприклад, є Hathor Pulsar, дуже схожа за характеристиками мишка, навіть кольорові варіанти є, але тут Hathor вхопилися за тренд. Форма. Така форма зараз ультра популярна, і я не знаю чому, але всі молоді прогресивні бренди мають у своєму активі мишки з подібною формою. Якщо ви подивитесь моє відео про кращі миші 2022 року, то ви побачите, що мишки з такою або подібною формою там теж є. Форма дійсно непогана, проте якщо ви шукаєте велику мишку, то ця вам навряд чи підійде, бо вона середнього розміру. З іншого боку, це добре, бо вона підійде більшості людей. І навіть тим, хто шукає мишку формату міні, я думаю, що вона теж підійде. На мою думку, така форма найкраще підходить для кіхтового хвату. Трохи менше для гібридного або пальцями. Всією долоною, тільки якщо у вас маленька рука, тоді ви можете покласти її на мишку повністю. В чому плюси саме цієї мишки? Будемо розглядати через призму гравця в шутери, хоч я останнім часом в шутери не так багато граю, бо, знаєте, війни мені вистачає. Тому я останній місяць взагалі чилю WoW Classic. Чиста ностальгія. Отже, форма. Чому гарна для шутерів? Я тримаю її гібридним хватом, і через середній розмір мишки я маю необхідний проміжок між корпусом і долоною, який дозволяє мені краще контролити спрей. Чому для мене це важливо? Коли ви починаєте спреїти в будь-якому шутері, вам треба трохи тягнути мишку вниз, щоб цей спрей контролити, і кулі летіли приблизно в одну точку. І от саме цей проміжок дозволяє мені пальцями тягнути мишку вниз. Якби вона чітко впиралася мені в долоню, то мені б довелося тягнути всю руку вниз, а як на мене це не так зручно і дає менше контролю. Ще тут зручні бокові частини, вони розташовані під кутом і знизу мишка доволі вузька, тому піднімати її зручно. Горб не дуже високий і не впирається мені в долоню, а частина з кнопками розташована низько, тому рука сама складається в кіготь, коли ви кладете руку на мишку. Взагалі-то форма не дуже моя, бо я більше звик до Zowie-подібних форм і для всієї долоні, але назвати цю мишку незручною точно не можна. Проте і ідеальною теж не назвеш. Мишка має очевидні проблеми з вагою, бо 88 грамів – це все ж таки не так мало. І з балансом, бо якщо акумулятор розташований в сраці, мається на увазі ось тут, то він, очевидно, буде тягнути мишку вниз. До цього швидко звикаєш, але все ж таки перші враження трохи псуються. Далі щодо збірки. Тут все добре, хоча при бажанні ви зможете отримати той самий хруст, якщо сильно будете тиснути на корпус. Ну а так, корпус гарно підігнений, щілин немає. Бокові кнопки можуть спрацювати, тільки якщо дуже сильно тиснути на корпус. Мені не дуже подобається пластик, сам пластик, не стільки тим, що він якийсь поганий, ні, все нормально, просто немає якогось, знаєте, преміум-ефекту в ньому. З одного боку, це флагманська мишка і такого нібито чекаєш. З іншого боку, вона коштує 1800 гривень, в той час як у конкурентів мишки з такою ж начинкою коштують в два рази дорожче, тому чекати якихось преміум матеріалів тут, ну, якось
тупо. Переходимо до кнопок. Перемикачі чудові. Kail GM8.0 на 80 мільйонів натискань. Вважаються одними з найкращих на даний момент, стоять в топових мишках і мають прекрасний чіткий клік. Самі панелі з сайт-тревелом, і ліво чомусь нижче за праву. Це не тільки в моєму екземплярі, у мене їх два. І обидва мають таку проблему, через що клік лівою кнопкою трохи коротший, ніж правою. В дротовій версії така сама штука, до речі, але залежить від екземпляру. Десь є, а десь нема. Чи заважає це при грі? Та ні. Клік мені все одно подобається. Бокові кнопки теж добре натискаються, проміжок між ними дозволяє легко відчути деяка кнопка, і натискати їх можна як слайдом знизу, так і просто натисканням. У них є невеличкий пре- і пост-тревел, але замалий, щоб якось негативно впливати на натискання. Колесо широке, гумове і має гарну фактуру, проте майже не відчуваються його кроки. Ви знаєте, що я полюбляю, щоб колесо мало чітко виражені кроки, та не всім це потрібно. Хід хотілося б більш плавний і не такий гучний, але в цілому колесо ок і натискається легко, тому мітки в шутерах робити зручно. Сенсор PixArt 3370. Не зриває і чудово підходить для шутерів. Це один з топових сенсорів. 19 000 DPI, прискорення 50G, швидкість 400 дюймів за секунду. Цього більше ніж достатньо для того, щоб ви не змогли його зірвати. Будь-яка гра від казуальних шутерів типу Doom чи кіберспортивних, де все залежить від мілісекунд, цей сенсор впорається. Висота відриву пару міліметрів, тому і при приземленні приціл практично не рухається. Тому до сенсору ніяких претензій у мене немає. Мишка працює на частоті 2,4 ГГц, а також є Bluetooth. І майте на увазі, що з коробки вона може бути в режимі Bluetooth. І якщо ви раптом купили мишку, розпакували її вдома, вставили донгл в USB, а вона не працює, заспокойтеся, не психуйте і погляньте під колесом. Миші, дивіться, якщо у вас під колесом блимає зеленим, то вона в режимі донглу і повинна працювати. Якщо блимає синім, то вона в режимі Bluetooth, і вам просто треба перемкнути її в режим донгл. В інструкції написано, як це зробити, там дуже просто, і все буде працювати. Сам донгл ховається в цей відсік, щоб його не загубити, коли ви берете мишку з собою. Також у мене два екземпляри цієї мишки не просто так, бо оцей приїхав раніше, і він трохи підтуплював, коли працював від донглу. Це було дуже рідко, але я це помітив і попросив іншу мишку. Ця працює прекрасно, тому просто майте на увазі, що це може бути. Якщо таке буде, то це брак, і я думаю, вам легко її замінять. З автономністю все добре, виробник обіцяє 75 годин на одному заряді, і в принципі це правда, але залежить від того, як ви будете грати. Я, наприклад, багато грав і заряджав її десь раз в два тижні. Якщо раптом мишка розрядилася і вам треба буде пограти з кабелем, то не думаю, що це завдасть вам якихось проблем, бо сам кабель непоганий. Не супер м'який, не супер слухняний, також я б не назвав його дуже легким, але і поганим назвати не можу. Нормальний кабель, годинку пограти, поки мишка заряджається, можна. Ніжки звичайні, тефлонові, нічого особливого. Тут дива я і не чекав, хоча хотілося б, щоб вони були з чистого тефлону, бо у деяких дротових квазарів вони білі, а дротовий квазар коштує набагато менше. Їздять ці ніжки нормально, в комплекті є запасні, ну і не знаю навіть, що ще про них сказати. Нормальні ніжки. Також є софт, простий як сама мишка, але симпатичний, і тут є майже все, що треба. Налаштування клавіш, навіть ліву і праву можна переналаштувати, запис макросів, DPI і частота опитування. Немає регулювання висоти відриву сенсору або калібрування під ігрову поверхню. Можливо, додадуть пізніше. Отже, з мінусів. Хотілося б поменше вагу і трошки вирівняти баланс, ну і щоб ніжки були з чистого тефлону. Це об'єктивні мінуси. Суб'єктивні, тактильно не дуже подобається пластик, ну це, я не знаю, такий мінус, ну дуже вже суб'єктивний. Також я не знаю чому, але оця панель лівої кнопки
на багатьох екземплярах нижче за праву. Це не впливає на гру, але виглядає якось не дуже прикольно. Ну і ще суб'єктивний мінус. Хотілося б, щоб колесо було з більш вираженими кроками. Ну а так, в принципі, з мінусів все. З плюсів. Форма доволі універсальна, навіть мені, любителю хвату усією долоною, мишка зайшла, і я впевнений, що багато гравців у шутери її зацінять. Кліки чудові, гарний сенсор, прекрасна автономність, ну і ціна, я думаю, що ціна нівелює всі мінуси, бо конкуренти з такою ж начинкою, повторюсь ще раз, коштують в 2 рази дорожче. Оп, а що сталося? А це я знімаю на свою стару камеру. Побачили, як змінилася картинка? Бо до цього я все відео знімав на оцю красу. І різниця дуже сильно відчувається. Це Sony Alpha 7 III. І я дуже дякую компанії Sony за те, що дали мені її спробувати і відчути всю різницю. На жаль, доведеться цю красу повернути, але сподіваюся, що колись у мене така буде. А може ще й 4-та версія, бо там екран повертається, а для тих, хто сам себе знімає, це дуже незамінна штука. Тож дякую компанії Sony за камеру, а вам за перегляд. Побачимось.